звірі і птахи з зеленими фільтрами на ніздрях, години зо дві лежали або стояли десь отдалік, щоб підсох клей. Зате потім здоров'я чотириногих і крилатих пацієнтів швидко поліпшувалося. Нове лихо. Коли Руф Білан повернувся після других відвідин Смарагдового міста, він доповів чаклунці про невтішний результат. Народи чарівної країни карегортично відмовляються визнати вашу владу, хазяйко, заявив Білан. Карегогери, а що це означає? Не знаю, повелителько, страшило мудрий дуже любить такі довгі слова. Напевне, це означає ні за яких умов. Ну, так би й казав, за мого часу не вживали таких мудрагельних слів. Проте який спосіб для боротьби з жовтим туманом придумали люди, з'ясували і доповіли арахні всезнаючі гноми. Вони навіть принесли зразки листя Рафалого, гноми самі користувалися ними, коли потрапляли в зону отруєного повітря. Листя Рафалого? Хай я надовго задумалась. А що, коли я накажу вам обірвати все листя з дерев Рафалого? Тоді людям нізвідки буде брати нове листя, на заміну тим, що зноситься. Що ви, милостива хазяйко, заблагав Кастальо. У чарівній країні тисячі дерев Рафаола, і на них мільйони листків. Хіба нам впоратися з таким непосильним завданням? Так, шкода, шкода. Ну, нічого, жовтий туман себе ще покаже. І він справді себе показав. Незабаром, після того, як люди сяк-так упорилися з кашлем, виявилося, що жовтий туман шкідливо діє на зір, спричиняє запалення очей. Вранці важко було розклепити повіки і доводилося прибивати очі водою. Люди й раніше погано бачили крізь туман, а тепер поле зору ще більше скоротилося. За межами 15-20 кроків починалася суцільна пітьма, і це було жахливо. Страшило звернувся по допомогу до Бориля і Робиля. Лікарі не пішли в підземелля, а залишилися жити в Смарагдовому місті і все провадили свої наукові пошуки. «Ми маємо засоби боротьби із запаленням очей», – сказав Бориль. «Ми даємо пацієнтам спеціальні краплі для очей. Але…» Тут кругленький лікар підняв пальця. Але допомагає це лише в тому випадку, якщо усунена причина хвороби. А які ж краплі зцілять її, коли на очі постійно діє отруйний туман? Тут втрутився Робиль. «Окуляри, – пихато сказав він, – треба носити окуляри, які щільно прилягають до шкіри. Частинки туману не потраплять тоді на рогівку, і запалення можна буде вилікувати краплями». Емоційний Бориль кинувся обіймати товариша. «Колего, ти геній!» – кричав Бориль. «Ти абсолютний і неповторний геній! І твою пропозицію легко здійснити. У нашому селищі зберігається кілька тисяч пар окулярів, які ми перестали носити через непотрібність років 4 тому». «Але ж вони темні», – заперечив Страшил. «Очі будуть захищені, а люди нічого не побачать». «Дрібниці», – пояснив Робиль.
Вони зроблені із звичайного скла і замазані темною фарбою. Ми її змиємо. Страшила, ні слова не кажучи, дістав із шафи ще два ордени і повісив на груди лікарів. Через деякий час дерев'яні кур'єри, тільки такі виявилися в місті, помчали в селище рудокопів з валізами і кошиками. Їхньому бригадирові вручили ключ від приміщення, де лежали окуляри, і віддали наказ пакувати їх з особливою ретельністю. Вирішили використати і зелені окуляри Фараманта, який відразу загордився і високо задер носа. «Я ж казав», – повторював він, – «о, Гудвін був великий мудрець. Він усе передбачив, навіть жовтий туман». Але щоб скористатися зеленими окулярами, треба було чимало над ними попрацювати, прилаштувати шкіряні наочники. Цим зайнялися всі шивці міста. Оповісники оголосили в місті наказ правителя. «Жовтий туман викликав небезпечне епідемічне захворювання, запалення очей. З профілактичною метою, що це таке?» – запитували один в одного городяни. «Всім жителям міста і околиць належить: перше, хто має окуляри з наочниками, носити не знімаючи; друге, перебуваючи вдома, зав'язувати очі полотняними або марлевими бинтами, якомога частіше змочувати їх холодною водою; третє, намагатися якнайменше тримати очі відкритими; четверте, з завтрашнього дня знову працюватимуть медпункти, де хворі на запалення очей одержуватимуть краплі; п'яте, всім аптекарям негайно приступити до виробництва очних крапель; «Які слова!» – захоплено перешиптувались городяни, слухаючи оповісників. «Які чудові, довгі, незрозумілі слова! Ні, з таким правителем не пропадемо. Він виручить нас із біди». Важливе рішення страшило. З допомогою профілактичних і лікувальних заходів, вжитих Страшилом та його штабом, куди віднині ввійшли і двічі орденоносні лікарі Бориль та Робиль, з очним захворюванням людей більш-менш вдавалося боротися. Погано почували себе звірі та птахи. Люди вберегли їхні легені від отруйного туману, застосувавши листя Рафалову. Але окулярів на всіх неможливо було запастись, та й окуляри довелося б робити найрізноманітніших форм і розмірів. Пташиною естафетою всім звірам і птахам було дано єдину пораду, яку вони могли виконати: поменше тримати очі розплющеними. Життя на полях і в лісах майже завмерло. Ще травоїдні тварини якось виходили із становища. Траву можна щипати і зажмурившись, а хижаки, яким у погоні за здобичі не обійтися без вірного зіркого ока, валилися з ніг від виснаження. Птахи, мухоловки, стрижи, щиглики, зозулі, які харчуються комахами, похмуро настовбурчившись, сиділи на гілках, і тільки невгомонні дятли
закривши очі, довбали кору дерев, оживляючи ліс своїм дзвінким стуком. І в ці важкі для країни дні почали спостерігатися тривожні явища, на яких спочатку звернули увагу тільки проникливі люди. Жовтий туман нависав над чарівною країною понад 3 тижні. Вже йшлося про те, що сонце на небі виглядало тьмяно-багровим колом, і промені його втратили силу. Ледь пробиваючись крізь туман, вони не могли давати колишнього тепла, і це позначалося з кожним днем дедалі сильніше. Колосся на хлібних полях не піднімалося і хиріло, у фруктових гаях плоди не наливалися соком, вони висіли на гілках зморщені мізерні. Країні загрожував такий неврожай, якого не було за ціле тисячоліття. Звичайно, один неврожай ще можна пережити за рахунок накопичених запасів. Але що буде з тваринами і птахами? Адже за цим неврожаєм ніколи не прийде нова весна. Чарівна країна простувала назустріч загибелі. Зла арахна завдала їй смертельного удару. До Смарагдового міста прибули дорогі гості з фіолетової країни. Залізний дроворуб, що безперервно змащував щелепи і суглоби з золотої маслянки, та механік Лестер з помічниками. Загін доболомів приніс кілька обремків бамбукових труб, виготовлених мигунами. Колись Лестер чув від одноногого моряка Чарлі Блека, як влаштовується парове опалення. І тепер вирішив підготувати палац страшила до холодів, що мали настати. Лестер доповів, що у фіолетовій країні теж розпочато виробництво окулярів з наочниками. Це було зроблено після того, як від страшила з'явився спеціальний кур'єр з 3 парами окулярів для зразка. Робота йшла повним ходом, за неї взялися вправні майстри, котрих так багато серед мигунів. Лестер повідомив і про те, що повітря у фіолетовому палаці і житла мигунів щоденно очищається способом Ургіна Джуса. Це дуже допомагає в боротьбі з жовтим туманом. Страшила та його штаб зраділи, почувши ці новини. Через кілька днів, кульгаючи після довгої дороги, прийшов сміливий лев. Без перестанку кашлюючи і примружуючи запалені очі, він повідомив, що благополучно переправив свою сім'ю і підданих до рожевої країни під покровительство доброї Стелли. Сам же вирішив податися до Смарагдового міста, щоб перевірити глухі чутки про біду, яка звалилася на чарівну країну у зв'язку з інтригами злої чарівниці. Лікарі Робелі Бориль негайно зайнялися лікуванням царя звірів. Після того, як вони влаштували йому продування легенів і кілька разів закапали очі, левові стало набагато легше. Але із забинтованими лапами, з зеленими фільтрами на ніздрях і у величезних окулярах він втратив свій царственний вигляд, чим дуже насмішив страшила. Коли лікарі закінчили свої процедури і залишили лева в спокої, він сказав: «А у нас ішов сніг». Так називала його кухарка Фригоза, а вона чула це слово від Еллі, коли та розповідала їй про Канзас. «Що таке сніг?» – запитав Фарамант.
До розмови встряла ворона. Вона сказала: «Коли я літала над кругосвітніми горами, відшукуючи там шлях для Еллі і велетні за гір, я бачила дуже багато снігу. Він справді білий, але зовсім не такий м'який, як каже Лев. Сніг лежить на гірських схилах і такий твердий, що людина ходить по ньому, не провалюючись». Усі мимоволі обернулися до вікна, щоб глянути на сяючі снігові вершини, які добре було видно з міста за безхмарної погоди, та ба, все закривала каламутна імла. Кангекар була далі. Еллі і мені розповідали, що в них у великому світі раз на рік настає час, коли згори сипляться багато снігу і настає холод. Люди кажуть, настала зима. Взимку вода від холоду стає твердою, і її називають льодом. Однак люди легко витримують зиму, тому що в них є теплі житла і тепла одежа. Страшило раптом стрепенувся і, приклавши пальця до чола, забурмотів: «Одяг, житла». Всі дивилися на правителя з подивом, і він, звелівши мовчати, сказав: «Буду думати». Голова страшила розбухла до неймовірних розмірів. З неї висунулись і ржаві шпильки, і голки. Очевидно, і на них вплинув отруйний туман. Скориставшись зручною нагодою, дроворуб змазав їх маслом. Довго тривали роздуми страшила, які ніхто не смів порушити. Нарешті правитель урочисто оголосив: «Ми мусимо викликати сюди Енні і Тіма». Потім він почав докладно розвивати свою думку. «Люди з-за гір зробили для чарівної країни багато корисного. Хто збудував смарагдове місто? Гудвін? Правда, він виявився не чарівником, але своїм становищем. Усі ми, і дроворуб, і лев, і я зобов'язані йому. А Еллі? Скільки вона зробила нам добра? Вона знищила злих чарівниць Гінгему і Бастінду. Вона та її дядько Велетень з-за гір допомогли нам перемогти дерев'яних солдатів Урхіна Джулса. Еллі вивела підземних рудокопів з печери і визволила їх з-під влади жорстоких королів. Ех, та що там говорити про Еллі? Ми всі знаємо її подвиги. Я краще нагадаю вам, як Енні і Тім забезпечили нам мир з войовничими маранами і остаточно скинула владу підступного Урхіна». Страшило перевів подих після довгої промови і втомлено закінчив: «Ось чому я повторюю, підкреслюю і резюмую. Тільки Енні і Тім принесуть порятунок чарівній країні. Вони навчать нас будувати теплі житла і шити зимовий одяг. І, можливо, вони навіть зможуть перемогти злу Арахну». Крики схвалення заглушили останні слова правителя. Усі члени Великої Ради були так упевнені в могутності людей за гір, що їм здавалося, ніби всі небезпеки минули. Залишалося тільки придумати, як повідомити Енні та Тіма, та як доставити їх до чарівної країни. Справа була серйозною. Всі почали розмірковувати над нею. Після довгого мовчання голос подав Ружеро. «Друзі, – сказав він, – ми маємо тільки один вихід із становища. Ми повинні послати по дітей дракона Ойхо. Він уже відвозив до Канзасу Еллі і Фреда, дорогу знає, і ми можемо повністю покластися на його вірність і кмітливість».
Важко було чимось заперечити проти такої слушної пропозиції. Всі проголосували «за» і перейшли до обговорення подробиць. Що краще – надіслати листа чи гінця? Листа написати справа незабарна, але в ньому не розкажеш усього, що треба. Та й крім того, літери на папері не мають такої сили переконливості, як жива мова. Страшило глянув на Кангекар, та зрозуміла цей погляд і похитала головою. «Друже мій, я полетіла б із задоволенням, але ти забув, що за межами чарівної країни я втрачаю дар людської мови. Яка користь від німого гінця? Треба послати людину». Були висунуті дві кандидатури – Фараманта і Листара. Обох кандидатів знала Еллі. Обидва вміли, любили поговорити. Але механік був потрібніший у смарагдовому місці, адже він збирався встановлювати центральне опалення в палаці. «Поїде Фарамант», – була спільна думка. Вартовий брами не став відмовлятися. Така далеко. Ойхо, як і інші дракони, сховався від жовтого туману в печері. Було б безглуздо викликати його до смарагдового міста, це відніме кілька дорогоцінних днів. Однак і Фарамант прошкуватиме дуже довго на своїх коротеньких ніжках, та ще невідомо, чи дійде до голубої країни пішки. Лестер та його помічники швидко спорудили легенькі ноші, а носіями призначили двох дерев'яних кур'єрів. Протконогі, невтомні, вони годин за 40 доставлять Фараманта до печери, а там родокопи, підкоряючись письмовому розпорядженню правителя Ружеро, спорядять маленьку людину в далеку дорогу. В найостанніший момент ворона Кагикар вирішила супроводжувати Фараманта. І проти цього ніхто не заперечував. Все-таки вдвох їхати веселіше, а легенька Кагикар не обтяжить ні кур'єрів, ні могутнього дракона. І ось дерев'яні кур'єри швидким пружним кроком понесли Фараманта, який зручно влаштувався на ношах. Попереду біг ще один дерев'яний кур'єр і без угабу кричав «Дорогу! Дорогу!». В ті дні не так легко було пересуватися дорогою, викладеною жовтою цеглою. Її заповнили незліченні стада тварин, що зібралися шукати притулок у печері. Вони не знали, чи впустять їх туди люди, але чули, що там у підземеллі ніколи не буває холодів. Дорогою йшли зайці, єноти і кролики. Антилопи піднімали над натовпом свої горді голови. Тяжко ступали бізони і лосі. Тигри, рисі, гієни, вовки та лисиці пробиралися обабіч дороги. У хужаків був свій розрахунок. Вони знали, що їх до печери не впустять, і сподівалися пробратися до країни доброї феї Віліни, де, як і раніше, панувало літо. Чутку про це рознесли птахи. Самі ж птахи давно вже знайшли порятунок від морозів у володіннях Стели, Віліни та Арахни.
Зла чарівниця шаленіла, бачачи, як її ліси і луки з кожним днем все густіше заселялися звірами і птахами з областей, охоплених туманом. Але вона нічого не могла вдіяти з непроханими гостями. Надто вже їх насходилося багато. Арахну страшенно злив і опір людей. Він тривав дуже довго, а вона ж розраховувала на швидку перемогу. Жовтий туман робив свою справу, роз'їдав легені людей і тварин, змушував сльозитися очі, послаблював зір. Але ці хитрі люди знайшли хитрі засоби для боротьби з лихом. Вони дихали отруєним повітрям крізь листя рафалову, і отруєні краплинки не проникали йому в груди. Вони захищали очі окулярами з щільними наочниками, і туман осідав на склі. Вони очищали повітря в своїх житлах способом Урфіна Джуса, того самого Джуса, який відмовився служити їй, могутній Арахні, а замість цього нашкодив у здійсненні її планів. Дорогами, хоч вони були оповиті туманом, люди ходили майже з попередньою швидкістю. Через кожні 20-30 кроків стояли стовпи з указівниками, де було написано, куди яка дорога веде. Так, підкорити собі людей виявилося справою непростою. На фермі Джона Сміта. Сповнені життя і сили механічні скакуни Цезар і Ганнібал подолали довгий шлях від Фіолетового палацу до Казанської ферми, доставивши Енні і Тіма в обійми зраділих батьків. Негайно ж викликали з коледжу Еллі, і розповіді відважних мандрівників про їхні пригоди зайняли кілька днів. Еллі гірко картала себе, що вмовила суддів пощадити Урфіна Джуса і замість суворої кари за його злочини обмежитися вигнанням. Якби я знала, що він зуміє обдурити з трибунів, що він знову захопить Смарагдове місто, якби я знала, сумно казала вона. Але ж усе закінчилося благополучно, втішали її Енні, і він ніколи більше не досягне влади. Тім зі своїм волейболом остаточно розбив усі його мрії, при цьому не пролилося жодної краплі крові. Слухачі мимоволі всміхалися, уявляючи собі дивну картину, як марани, котрі поспішали на смертельний бій, раптом перетворилися в азартних гравців і замість того, щоб завдавати удари ворогові, стали бити по м'ячу. Одноногий моряк приїжджав до Смітів кілька років тому, коли Еллі була ще зовсім маленькою. Але вона відразу впізнала дядька. Чарлі мало змінився. Все та ж мускуляста підтягнута фігура, трохи більше засмагло обличчя, додалися 2-3 зморшки на чолі, погустішало сивини, і, як завжди, люлька в зубах. Та, як і раніше, постукує по дорозі дерев'янка, залишаючи в пилюці круглі сліди.
Чарлі Блек щойно повернувся із чергового плавання до островів Курукусу, де вів мінову торгівлю із своїми друзями-людоїдами. Моряк привіз рідним багато подарунків, великі черепашки, в яких вчувався віддалений шум моря, якщо прикласти їх до вуха, дерев'яні божки з вигадливо розмальованими обличчями, опудала папух з яскравим пір'ям. Чарлі не обділив і дітей з сусідніх ферм. Тімо Келлі дістався тужавий лук зі стрілами, і хлопчик після уроків пропадав у степу, гасаючи за корібками і ховрахами. Звичайно, ледве Чарлі Блек ступив на гостинну ферму смітів, як дізнався про подорож Енні і Тіма до чарівної країни. «Клянуся всіма ураганами південних морів!» – вигукнув Чарлі, надсадно пихкаючи люлькою. «Я бачу, що молодшій сестрі щастить на пригоди не менше, ніж старшій. Але стоп! Віддати якорі! Нехай дівчинка сама розкаже про свої пригоди до найдрібніших деталей, і нехай її поправляє Тім, коли вона що-небудь переплутає, і нехай поруч сидить Артошко, дивиться мені в очі, і вилянням хвостика підтверджує правдивість оповіді». Бажання Чарлі Блека було виконано. Кілька вечорів просидів з дітьми на великому камені в степу, слухаючи довгу повість про вогняного бога маранів, захоплюючись, обурюючись, присипаючи мову морськими прокляттями. «А де ж твій срібний обруч лисячого короля?» – запитав він племінницю, коли розповідь закінчилася. «Ти привезла його з собою?» «Навіщо?» – здивувалась дівчинка, «адже в Канзасі він не мав би своєї чудесної сили. Я залишила його у фіолетовому палаці в залізного дроворуба». «Шкода, шкода», – нахмурився моряк. «Срібло і рубіни скрізь мають ціну». «Але ж, дядько, гроші – це не все в житті», – сміливо заперечила Енні. «Тут ми одержали б за нього стільки на доларів, а там він, можливо, знадобиться моїм друзям для якоїсь важливої справи». «Мабуть, ти маєш рацію, дівчинко, нехай проковтне мене кит», – погодився старий моряк. Механічні мули, яких Чарлі оглянув першого ж дня після приїзду, викликали в нього справжнє захоплення. І він гладив їхню шовковисту шкіру, відчуваючи під нею сильні мускули, куйовдив пишні гриви мулів, лагідно розмовляв з ними, а вони у відповідь дзвінко і ржали. У господарстві Джона Сміта Цезар і Ганнібал дуже знадобились. Непоказна кобилка Мері тепер відпочивала, а всі польові роботи випали на долю мулів. Запряжені парою в плуг, вони орали поле, потім тягнули важку борону і так працювали аж до збирання урожаю. Мули справлялися зі всіма справами так легко і швидко, що у Джона залишалося багато вільного часу. Він наймався орати і збирати хліб до сусідів, і це давало йому відчутний прибуток. Фермер не міг натішитися своїми слухняними і невтомними помічниками і відводив їх до конюшні тільки в ті дні, коли не було сонця. А скільки вдячних листів написала Енні під його диктовку Фредові Канінгу, тепер уже інженерові на механічному заводі братів Озбальди Стонів у штаті Міннесота. Звичайно, Чарлі Блек прокатався на механічному мулі не раз. Осідлавши Ганнібала, капітан, вправний наїзник,
як усі моряки, скакав гладкою степовою дорогою, а поряд з ним верещали від задоволення Енні, вчепившись у гриву Цезаря. «Швидше, ще швидше!» – кричала дівчинка, переводячи регулятор швидкості на граничний повний хід. Перебування Чарлі Блека в родичів наближалося до кінця, коли трапилася подія, яка перевернула всі його плани і кинула одноногого моряка у вир нових незвичайних пригод. Гінець з чарівної країни. Одного разу Чарлі Блек, Енні і Тім попихкуючи люлькою, Блек віджартовувався. «І не шкода тобі розлучатися з подружкою, Тіме. Вона дуже побиватиметься за тобою». Тім насупив брови і повторив почуті від дорослих слова. «Чоловіки повинні шукати щастя в чужих краях, а доля жінки – залишатися біля домашнього вогнища». Капітан сміявся до сліз. «Влучно сказано, клянусь айсбергами. Але знаєш що, чоловіче, років через 3-4 я знову приїду в ці краї. А ти за цей час підростеш, і я візьму тебе відразу матросом». Така обіцянка не дуже влаштовувала Тіма. Він зібрався сперечатися і далі. Як раптом увагу далекозорого моряка перевернула темна цятка у вечірньому небі. Вона швидко збільшувалася, наближаючись, і небавом перетворилася в силует дивних образів. На фоні призахідного сонця можна було розрізнити потворну голову з гребенем на довгій шиї, обабіч тулуба змахували величезні крила, а на спині виднілася невеличка клітка. «Дракон! Клянуся морською безодною, це дракон!» – закричав Чарлі. «Абсолютно такого ж ми з Зеллі бачили в печері, коли йшли підземним ходом». «І це може бути тільки Ойхо!» – в захваті скрикнула Енні. «Звичайно, Ойхо!» – підтвердив Тім. «Лише він знає дорогу до Канзасу». Дракон, полискуючи жовто-білим черевом, описував великі кола над моряком, що підскочив і дітьми, чиясь голова в гостроверхому капелюсі притиснулася до прутів кабіни і розглядала людей. «Фарамант! Енні, це Фарамант!» – захоплено волав Тім і став махати руками, запрошуючи дракона спуститися на землю. Потвора шумом приземлилася, відчинилися дверці та кабіни, з неї випала мотузяна драбина, і по ній почав спускатися маленький чоловічок у зелених окулярах. Але перш ніж він подолав дві сходинки, з кабіни випорхнув чорний птах і радісно кинувся на гуди Енні. «Кагикар!» – вигукнула Енні. Дівчинка притисла до себе ворону і лагідно гладила її на стовбурчене чорне пір'я. «Кагикар, дорогенька, люба моя, як я рада вас бачити!» Ворона тихо і ніжно каркала. Маленький чоловічок у зелених окулярах нарешті зійшов з драбини і приязно привітався з Чарлі Блеком та дітьми.
«Я дуже радий бачити вас, велетний Загір», – сказав він. «Радий бачити Енні і Тіма. Я прилетів сюди на драконі Ойхо з надзвичайно важливим дорученням». Почувши своє ім'я, дракон повернув до Енні свою потворну голову з великими розумними очима, і дівчинка підійшла до нього, погладила по лускатій шиї. Задоволений Ойхо вдарив по землі довгим в'юнким хвостом. Фарамант коротко і діловито виклав події, які сталися в чарівній країні за останні місяці. Пробудження злої феї Арахни від 5000-літнього сну, її намір обернути в рабство жителів країни, горда відмова волелюбних народів і нарешті згубна дія жовтого туману, насланого чаклункою. «Тепер уся наша надія на Енні і Тіма», – закінчив свою сумну розповідь вартової брами. «Вони допомогли нам у боротьбі з Урфіном Джусом і войовничими маранами. А тепер ми сподіваємося, що вони навчать нас боротися з зимою, яка насувається на нашу країну». Вислухавши Фараманта, капітан похитав головою і сказав: «Ви жорстоко помиляєтесь, друже мій, коли сподіваєтеся перемогти зиму, збудувавши теплі житла і тепло, одягнувшись. У нас зима приходить і відходить, а за нею настають весна і літо. А у вас, як я зрозумів з ваших слів, зима буде тривати вічно, якщо не щезне жовтий туман. Але він не щезне, поки жива Арахна. Отже, питання стоїть так: або перемога над чаклункою, або загибель чарівної країни. І нехай моя дерев'янка пустить корінь у землю, якщо я не втручуся в цю справу і не спробую врятувати ваш чудовий неповторний край». «Ура!» – дзвінко закричали діти і кинулися обнімати самовідданого моряка. «А що справді може стримати такого всесвітнього волоцюгу, як я?» – вів далі капітан. «Напишу помічникові, щоб корабель відправляв у плавання на Курукусу без мене, а сам махнув новий рейс на драконі. Треба ж випробувати цей вид транспорту». Фараманд змахнув сльози радості, що котилися з-під зелених окулярів, а ворона весело переверталася в повітрі. «Я вас правильно зрозумів, шановний велетне Загір?» – несміливо запитав вартовий брами. «Ви наважились летіти з нами і боронитимете нас від злої Арахни?» «Так», – коротко відрізав моряк. «Тоді моя місія увінчалася таким успіхом, про який ми навіть не мріяли», – заявив сяючий Фарамант. «Подумати лишень, сам велетень із Загір воюватиме з чаклункою за наше благополуччя. О, я заздалегідь упевнений в успіхові». «Чи не занадто ви перебільшуєте мої сили?» – усміхнувся Чарлі Блек і вийняв з рота погаслу люльку, щоб знову розпалити її. «О, ні, ні, великий наш друже і покровителю», – палко запевнив Фарамант. «Ну, а нас ти візьмеш з собою, дядько Чарлі?» – обережно поцікавилася Енні. «Вас?» – моряк хитровато усміхнувся. «Щодо вас треба ще добряче подумати». «А що тут думати?» – обурилася дівчинка. «Адже Ойхо прилетів не по тебе, а по нас. Ти ж випадково опинився на нашій фермі». «Гаразд, гаразд», – відмахнувся Чарлі. «Про все це треба говорити з вашими батьками. А поки що придумайте, куди дівати дракона на той час, доки він буде тут».
Фараман сказав, що Ойхлас спеціально розрахував час свого польоту, аби з'явитися в ці краї пізнього вечора і не тривожити місцеве населення. Він і так щинив чималий переполох минулого разу, коли привіз Фреда і Еллі. Тоді сталася помилка, і на луг, куди опустився дракон, збіглася мало не половина штату. На щастя, Тім знав неподалік глибокий, ніким не відвідуваний яр. Туди й заховали дракона. Наказавши йому лежати тихо та пообіцявши приносити ночами їжу. Цілу ніч на фермах Смітів і Океллі горіло світло. Цілу ніч ні дорослі, ні діти не склепили повік. Радилися з приводу того, відпускати чи ні Енні і Тіма вдруге до чарівної країни. Бажання Чарлі Блека вирушити на боротьбу з Арахною не обговорювалося. Чарлі був дорослою людиною, сам за себе відповідав, та й життя загартувало його в небезпечних пригодах. Під ранок Сміти і Океллі дійшли одностайного рішення. Вже коли діти вдвох з'їздили в країну чудес на механічних мулах і благополучно повернулися, то тим паче можна відпускати їх під наглядом капітана Блека, та ще на такому надійному виді транспорту, як ручний дракон. Взяли до уваги те, що йшлося не про розважальну поїздку, а про врятування від загибелі цілої країни. Але разом з тим Енні і особливо Тіму, задирикуватий характер якого був добре відомий в окрузі, суворо-присуворо наказали в обійку щаклункою не встрявати і взагалі триматися від усіляких небезпек якомога подалі. Діти підозріло легко дали таку обіцянку. Коли перші промені світанкового сонця з'явилися на небосхилі, на обох фермах усі міцно спали, втомлені безсонною ніччю. Три дні пішло на збір, хоча рюкзак одноногого моряка та його кишені здавалися неосяжним сховищем інструментів, цього було мало для серйозної мети, яку поставив собі Чарлі Блек. І він з'їздив до сусіднього містечка і купив там 100 товстого листового заліза і ножиці для різання металу. На механічному заводі капітан замовив кілька десятків пружин з найкращої сталі, від найбільших і найсильніших до маленьких і слабких. До замовлення ввійшов величезний набір болтів, гайок, розвідних ключів усяких розмірів. Чарлі Блек заплатив дорожче звичайної ціни, і замовлення було виконане поза чергою. На всі запитання про те, навіщо він запасає таку кількість металу, капітан тільки загадково посміхався. Дракон Ойхо сумирно лежав у своєму сховищі. До нього тайкома навідувалася Еллі, який капітан повідомив про прибуття посланців з чарівної країни. Та особливо радісним було побачення Еллі з Кагикар і Фарамантом. Кагикар не могла словами виявити свої почуття, але вона так ніжно лащилася до дівчини, що все було зрозуміло і так. А Фарамант передав Еллі палкий привіт від Страшила, залізного дроворуба, сміливого лева і всіх інших її друзів. І він розповів про грізні події, що сколихнули країну, а під кінець передав Еллі запрошення Страшила приїхати до Смарагдового міста вчителькою, коли вона закінчить коледж. Страшила обіцяв збудувати для Елліної школи такий будинок,
якого ж На прощання Фарамант подарував Еллі свої зелені окуляри – сувенір з чарівної країни. З його боку це було великою жертвою, адже виконуючи наказ великого Гудвіна, вартовий Брамен знімав окуляри дуже багато літ і так до них звик, що вони здавалися йому частиною його обличчя. Ночами Тім і Енні доставляли драконові цілий візок різної їжі, котел каші, 5 відер вареного буряка, 2 мішки хліба і ще багато іншої смакоти. Поки на заводі виконувалося замовлення Чарлі Блека, моряк не сидів, склавши руки. Замість маленької клітки, в якій прилетіли Фарамант і Кагикар, вправний майстер зробив простору кабіну. В ній зі зручностями могли розміститися 4 людей та їхній багаж. Про те, щоб узяти з собою механічних мулів, не могло бути й мови. По-перше, для них потрібна була б набагато більша кабіна, а по-друге, і це найголовніше, мули не заряджатимуться сонячною енергією в жовтому тумані, і отже виявляться зайвими. Та ось настав час прощатися. Всі мешканці 2 ферм глухої нічної пори зібралися біля віддаленого яру. Поряд з яром на рівному майданчику чорніла гігантська постать дракона. Перед польотом Ойхо з'їв подвійну порцію їжі, щоб не зголодніти дорогою. Кабіна була прив'язана до тулуба крилатого ящера міцними ременями. Тюки з листовим залізом, пружинами та інструментами розмістилися ближче до хвоста. Драконові належало нести тяжкий вантаж, але для нього з його величезною силою це було ніщо. Останні палкі поцілунки, обійми, добрі побажання і суворі напуття. Перед тим, як піднятися мотузяною драбиною, моряк запитав племінницю: «Ти не забула взяти Тілі-Вілі?» «Ні, дядько, він лежить у моєму рюкзаці». Тілі-Віллі був поганським божком, якого капітан подарував Енні. З усіх божків, привезених ним з островів Кору-Кусу, цей відрізнявся особливою потворністю, для якої темної мети взяв його з собою Чарлі Блек, розповімо пізніше. Останнім до кабіни піднявся Тімо Келлі. Він ніс під пахвою песика Артошка, який теж став учасником незвичайної експедиції, спорядженої для врятування чарівної країни від лиходійства злої Арахни. Ойха змахнув могутніми крильми, вихор пилюки і сухотрав'я закрутився довкола проводжаючих, і ось уже дракон щез у темному нічному небі. Політ на драконі. Компанія мандрівників спокійно проспала кілька годин на зручних ослінчиках під рівномірне похитування кабіни. Коли Чарлі Блек та інші прокинулися, позаду залишилося вже багато десятків миль дороги.
Капітан та його супутники поснідали і стали дивитися у віконце кабіни. Але мало що можна було розгледіти з великої висоти, на якій тримався Ойхо. І діти занудьгували. Моряк почав розповідати довгу історію про пригоди, пережиті у Південній Америці, коли він іще був молодим. Дракон Ойхо невтомно ніс людей на своїх могутніх крилах, і попереду показалася велика пустеля. Нездоланна і грізна перешкода для пішоходів і вершників. Велика пустеля надійно відгороджувала чарівну країну від решти світу. Та Ойхо легко і швидко змахував величезними шкірястими крилами. Його не лякали ні піски, ні чорні камені Гінгеми. Чорні камені! Як багато спогадів пов'язувалося з ними в пасажирів кабіни. Дивлячись у віконце, Чарлі Блек згадав про те, як у трьох Зеллі і Тотошком вмирали вони від спраги біля чорного каменя, і як ворона Кагикар врятувала їх, з'явившись з гроном чудесного винограду. Мабуть, і ворона думала про те ж, бо дивилася на моряка так виразно, начебто хотіла сказати: «Пам'ятаю, все пам'ятаю, та ні трохи цим не задаюся». Чарлі лагідно погладив Кагикар, і та притулилася до його грудей. А Тім і Енні, помітивши на жовтому піску дві чорні плямки, заговорили про те, як минулого року в цьому місці дівчинка мало не загинула, і коли б не сила та витривалість Ганнібала, Енні залишилася б тут повік. Та ось під крилом дракона з'явилися Сміючись, хлопчик і дівчинка дали ще одному слово віднині пересікати кругосвітні гори тільки на драконах, або в крайньому разі на гігантських орлах, схожих на того, котрого вони зустріли під час минулої подорожі. Засніжені вершини і льодовики пропливали внизу, не засліплюючи людського зору. Їхню білизну й блиск скрадав шар жовтого туману, що звисав над горами. Правда, тут він не заважав видимості. Зовсім інше чекало наших героїв, коли вони опинилися над чарівною країною. Сам по собі туман не був таким уже й густим, але з висоти, на якій летів Ойхо, землі зовсім не було видно. Могутній ящер посилено змахнув крилями, але жовта імла оточувала дракона з усібіч, і здавалося, що він зовсім не рухається. Кагикар і Артошко заговорили ще в той час, коли Ойхо летів над горами. Вміння ворони говорити дуже і дуже знадобилося нашим мандрівникам, адже Кагикар вздовж і впоперек пролітала усю чарівну країну і чудово її знала. Вона вибралася з кабіни, сілася на голову Ойхо і почала подавати йому команди. Найперше Кагикар запропонувала драконові знизитись і йти над землею бриючим польотом. Винирили з пітьми контури наземних предметів, і можна було визначити правильний напрям руху. Праворуч, прямо,
«Ліворуч!» – командувала ворона, і Ойхо слухняно виконував її наказ. Пасажири дивилися вниз. Енні сплеснула руками і гірко заплакала. «Що сталося з чарівною країною? Де веселі лужки, вкриті високою травою і прекрасними квітами? Де густа трава зелених гаїв, в якій ховалися соковиті спілі плоди і стрибали з гілки на гілку різнокольорові папуги, перегукуючись дзвінкими голосами? Все внизу було одноманітне і мертве. Просторі галявини були вкриті снігом, лопати сніг лежав на голих гілках дерев, холодний вітер приганяв з місця на місце купи зледенілого листя. Ніде ні звіра, ні птаха, а золоті й срібні рибки сховалися під кіркою льоду, що вкрив прозорі річечки. Навіть Фараманта вразила картина суцільного запустіння, яка відкрилася перед ними. Всього 6 днів тому покинув він чарівну країну, відправився за гори. А які зловісні переміни сталися в ній за ці дні? Яку владу дістала зима над природою колись світлого сонячного краю? Неподалік промайнула серед лісу довга гладка смуга. Зірка Кагикар вгадала в ній дорогу, викладену жовтою цеглою, хоча вона й була занесена снігом. «Перед і ліворуч!» – наказала вона драконові. «Тепер ми не з'їб'ємося з дороги». Ойхо почав набирати швидкість, але несподівано на дорозі вигулькнула гігантська фігура в синій мантії, що яскраво виділялася на фоні білого снігу. Фараман схопив Чарлі Блека за руку і здерв'янілим від жаху язиком пробурмотів: «Арахна!» Чарівниця прилетіла до країни жуванів потішитися справою рук своїх. Вона йшла дорогою, викладеною жовтою цеглою, тримаючи під пахвою згорнутий килим самоліт, і дико реготала від задоволення. Насилаючи на чарівну країну жовтий туман, вона сама не думала, що це буде мати такі згубні наслідки. Чаклунка реготала, і звуки її голосу лунали серед оголеного лісу, як перекати грому. Незабаром зловісна фігура Арахни залишалася позаду, і знову все стало порожньо і тихо внизу. Несподівана зустріч показала Чарлі Блеку, якою тяжкою буде боротьба із злою чарівницею, наділеною такими велетенськими розмірами. Однак це не злякало одноногого моряка, а тільки надихнуло його на жорстоку, найбезпощаднішу боротьбу з чаклункою. «Зачекай, клята!» – бурмотів капітан. «Ось, напущу на тебе тіллі-віллі, тоді сама застрибаєш від страху. Клянуся тайфунами східних морів». «Що ти кажеш, дядьку Чарлі?» – здивувалася Енні. «Хіба може наш маленький божок налякати такого велетня, як Арахна?»
Прибуття Чарлі Блека і дітей стало великим святом для жителів Смарагдового острова. Місто втратило свою колишню величність. Дахи та бруківка вкрилися снігом, і на них уже не сяяли смарагди. Фонтан на площі висох, у жовтій млі яскраві барви будинків зблякли. Та чутка про прибуття велетня із загір, що миттю поширилася містом, справила магічний вплив. Холод, який щодня посилювався, змушував городян збиратися гуртами. В палаці Страшила, де Лестер зумів якось налагодити центральне опалення, знайшли притулок жінки з дітьми, старі люди. Кому не знайшлося місця в палаці, ті збиралися в маленьких кімнатах, намагаючись зігріти їх теплом своїх тіл. З дому люди виходили тільки за крайньої необхідності. Якщо, наприклад, випадала черга відправлятися в ліс по дрова для палацу. Тоді лісоруби натягували на себе весь одяг, який мали. Але тепер і старі, і молоді висипали на площі й вулиці міста. Вгору злітали капелюхи, лунали захоплені вигуки на честь велетня із загір і двох відважних дітей його супутників. Наївним людям здавалося, що справи їхні негайно стануть поліпшуватися, що ось-ось настане порятунок. Однак до порятунку було далеко. Як і раніше, пішоходи пересувалися у вузькому колі видимості, раз у раз підходили до стовпів з дорожніми вказівниками і читали написи. Як і раніше, ротивних були закриті листям Рафалоо, а очі захищені окулярами з наочниками. І на довершення всього цей незвичний виснажливий мороз, що проймав наскрізь. Зустрічаючи бажаних гостей, Страшило вийшов з палацу, і це було відмічено в літописі як знак небувалої почесті, яку виявляв коли-небудь відвідувачем правитель Смарагдової країни. Більше того, обнявши Енні своїми слабкими руками, Страшило зробив кілька па якогось старовинного танцю, приспівуючи «Ей-гей-гей-гей-гей-гей-го, я знову-знову з Енні». Але про цей останній факт літопис соромливо промовчав. Не варто відкривати нащадкам маленькі слабкості такого чудового державного діяча, яким був Страшило Мудрий. Тільки-но завершилася врочиста церемонія зустрічі прибулої з-за гір рятувальної експедиції, як у тронній залі відкрилося розширене засідання Великої Ради. Цього разу, крім постійних її членів, були присутні відомі городяни і навіть декотрі дуболоми, серед яких виділялися бригадири Ватіс, Дарук та колишній генерал дерев'яної армії Лан Пірот, який нині навчав дітей танців в одній з міських шкіл. Він залишився без роботи. Через тривалі трагічні події школи були закриті. Засідання відкрив Страшило. Він не став робити доповідь, а обмежився коротеньким повідомленням, адже всі присутні були в курсі справи, а багато розмовляти не доводилося. Страшило запропонував бажаючим виступити. Першим узяв слово Чарлі Блек. «Я не оратор, а людина справи», – заявив одноногий моряк, зазвичкою пихнувши незапаленою люлькою. «Тому я зразу переходжу до конкретних пропозицій. Для боротьби з Арахною нам потрібна пересувна фортеця, де ми мали б постійне сховище від нападів чаклунки і звідки робили б вилазки –
за правилами військової науки. Будувати таке сховище – тривала і тяжка справа. Тим більше, що перед нами постає інша важлива робота, про яку я скажу пізніше. Я пропоную використати для цієї мети фургон, в якому прилетіла до червоної країни Еллі. Пропозиція капітана була прийнята одностайно. Цей фургон колись робив я сам для сестри та її чоловіка Джона, розповідав Чарлі. І я знаю, що він прослужить ще багато років. Ми його покладемо на колеса, і нехай спробує чаклунка нашкодити його гарнізону. Пролунали аплодисменти і крики «Ура!». Енні і Тім відразу розповіли, що вони бачили фургон минулого року, і той був у відмінному стані. Не відкладаючи справи в довгий ящик, як це буває в деяких навіть шанованих установах, Страшило доручив бригадирам Ватісу і Даруку негайно зібрати своїх робітників і рушити до країни жуванів. Лан Пірот, що нудьгував без діла, зголосився очолити.